Доброго дня! В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля». Випуск новин понеділка, 22 червня. В студії ведуча Світлана Поробок. На Хмельниччині станом на цю годину від учора не зафіксовано нових випадків захворювання на COVID-19. Одна людина одужала – це житель міста Нетішин. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, від початку пандемії на Хмельниччині офіційно зареєстровано 622 випадки захворювання. З них 494 особи одужали, 15 померли. У Хмельницькому СІЗО відкрили платну камеру із поліпшеними побутовими умовами. Нею відтепер за майже 5 тисяч гривень на місяць зможуть користуватися особи, взяті під варту. Про це Суспільному розповідає заступник начальника Держустанови «Хмельницький слідчий ізолятор» Вадим Остапюк. За його словами, відкриття платної камери в установі – експериментальний проєкт, який цього року впроваджується Міністерством юстиції. Перевірити готовність камери до прийняття клієнтів у Хмельницький приїхав і міністр юстиції Денис Малюська. Він зазначив, до кінця літа подібні камери мають з'явитися у всіх СІЗО країни. У камері умови наближені до домашніх. Є душ, кондиціонер, міні-кухня з мікрохвильовкою та холодильником. Розрахована така камера на двох осіб, розповідає заступник начальника СІЗО Вадим Остапюк. Додає, перебування у платній камері коштуватиме від 780 гривень за добу до 4910 гривень на місяць. Жити у ній зможуть лише ув'язнені, вирок відносно яких ще не набрав законної сили. Ми почали її облаштовувати близько півтора місяця тому, а туди було вложено близько 70 тисяч гривень. Кошти були в нас за счет спеціального фонду установи. У нас установа заробила, з цих коштів от ми облаштували цю камеру. Це є пілотним проєктом, якщо такий проєкт приживеться, то будемо, звісно, облаштовувати, іти в ногу з часом і облаштовувати належні умови для утримання ув'язнених. Кирило 2,5 роки утримується під вартою у Хмельницькому СІЗО. Каже, зараз живе у камері, розрахованій на 4 особи. Його це не надто влаштовує, адже сусіди бувають різні. Чоловік планує перебратися у платну камеру. Додає, у його близьких є достатньо коштів, аби забезпечити йому кращі умови навіть на тривалий термін. В камерах нари. В камерах нари з лижами залізними, які давлять реально у спину і незручно буває спати. Тут не дуже м'яко, хоча це не ортопедичний матрас, але все одно хороші умови. У мене є родичі, які піклуються про мене, передають посилки, передачі. Мені потрібна тиша, тому що я вже дуже багато пишу апеляцій по своїй справі. У цій в'язниці немає мікрохвильовок, ні мультиварок, ні холодильників. І якщо є холодильник, це взагалі дуже великий плюс. Міністр юстиції Денис Малюська, який приїхав у Хмельницький СІЗО, аби самому перевірити, як реалізується пілотний проєкт та подивитись, в яких умовах утримуються в'язні, каже, побаченим та почутим від самих в'язнів задоволений. Додає, в інших СІЗО проживання у платних камерах трохи дешевше, аніж в рідному Хмельницькому, але воно усюди користується попитом, а кошти за надання таких послуг спрямовують на ремонт установ. Вже користується активно послугами попитом 9 чоловік в Києві, 3 в Запоріжжі, 2 у Львові. Ну, тобто попит є, гроші є, камери безкоштовні вже за ці кошти ремонтуємо. Наразі у Хмельницькому СІЗО, за словами Вадима Остапюка, утримується під вартою 436 осіб. З них двоє ув'язнених готові уже заплатити за кращі умови утримання та оселитися в платній камері, яка поки в установі лише одна. Додає, якщо бажаючих отримувати подібну послугу буде більше, вони намагатимуться вирішувати це питання, зокрема і за рахунок облаштування в установі ще кількох камер підвищеного комфорту. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання не планують переносити. Розпочнеться тестування 25 червня з математики. Про це Суспільному розповів директор Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Геннадій Кузьменко. За його словами, оскільки пробне ЗНО цьогоріч відбулося в онлайн-режимі, компенсують витрачені гроші учасникам. Геннадій Кузьменко додає, учасники основної сесії ЗНО повинні при собі мати відповідний пакет документів. Всі учасники зовнішнього незалежного оцінювання, вони мають роздрукувати запрошення перепустка, і там є певна інформація. В першу чергу, як в попередні роки, документ, паспортний документ, який засвідчує особу, сертифікат учасника, ручка з чорною пастою, це зрозуміло. Ми наголошуємо, пляшечка з прозорою водою. Питний режим вирішує кожен індивідуально. Індивідуальна пляшечка.
і маска. Геннадій Кузьменко додає, якщо учасник тестування чи залучені працівники будуть без масок, на вході до пункту здачі ЗНО їм видадуть індивідуальний засіб захисту. Вечір спомин до Дня скорботи та вшанування пам'яті жертв Другої світової війни влаштували у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Цей захист став продовженням вшанування пам'яті після покладання квітів до пам'ятника загиблим воїнам, каже голова Ради обласної організації ветеранів України Володимир Купратий. Додаємо, учасники бойових дій та ветерани Другої світової війни ділилися спогадами про фронтові часи. На заході побувала наша знімальна група. На захід завітали учасники бойових дій та ветерани Другої світової війни, дехто з яких пройшов її від початку і до кінця, розповідає голова Ради обласної організації ветеранів України Володимир Купратий. Ми згадуємо про те, що область знаходилась під окупацією німецько-фашистських загарбників протягом 1011 днів. На території області було замучено і розстріляно за цей період 478 тисяч осіб. З них 218 тисяч – це мирних жителів, а решта – учасники – це полонені військовослужбовці. 35 років тому, коли створювалася організація ветеранів, в області налічувалося 60 тисяч учасників Другої світової війни, каже Володимир Купратий. Нині ця цифра складає 35 тисяч. Ми повинні забезпечити зв'язок поколінь і тих, хто були учасниками Великої вітчизняної війни, і тих, хто період афганських подій зробив, і тих, хто на сьогоднішній день на сході України відстоює інтереси нашої батьківщини України. На захід завітав один з найстаріших ветеранів Другої світової війни – 97-річний Зельман Єлевич, який у 1941 році, будучи курсантом Київського військового училища зв'язку, пішов на фронт. Об'явили тривогу. Оголосили тривогу. І тільки коли ми вишикувалися зі зброєю, ми в броварах були. Сказали, що бомблять Київ. Ми на телеграф пішли, бо знали азбуку Морзе. Допомагали телеграфістам. Через кілька днів училище евакуували. І ми опинилися під Москвою. Ветеран додає, пройшов всю війну, має 5 осколкових поранень. Один з осколків досі нагадує про війну. Дійшов до Берліну, де 7 травня 1945 року відбулася зустріч радянських та американських військ. У мене 8 орденів. У мене є 8 орденів. 3 ордени Червоної зірки, 3 ордени Вітчизняної війни. З них один орден другого ступеню і 2 ордени першого ступеню. І 2 ордени Богдана Хмельницького. Маю медалі за відвагу, за бойові заслуги, за звільнення міст Москви, Варшави і Берліну. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наше позавершено, але служба новин «ЮА Поділля» продовжує працювати, щоб ви могли побачити більше новин в наших вечірніх випусках о 19 та о 20.30. До зустрічі!